Минулого року я була у вас на зустрічі. Можливо, хтось вже був присутній. Цього року вирішили повторити. Просто сподобалося. Чому ще раз не приїхати? Рада знову бути тут. І сьогодні розкажемо про таке найбільшу подію, яка зараз трапилася з Майкрософтом. Можливо, ви чули. От, можливо, є такі, хто не чули. Ну, це Windows 10. Ну, я сподіваюся, що всі чули. От, і дуже багато з цим пов'язано там нововведень, там як в самій компанії, так і зовні, так і для кожного користувача. От, я сподіваюся, що ви вже всі оновилися. Є такі, хто не оновився з XP? Добре, я бачу, що була пара, ну тобто час. Значить, ми поговоримо сьогодні про Windows 10, там в загальному, що воно собою там являє. Потім покажемо, як зробити так, щоб швиденько все змінити, якщо ви коли-небудь створювали аплікейшн на Windows 8.1, теж потрібно мінятися. І що це означає? Зараз Windows 10 це буде такий одна єдина платформа, яка буде об'єднувати всі девайси, які є в нашої компанії. Це буде відповідно один стор, буде один дев-центр, і відповідно, ну, вже є, і одна якраз платформа для розробки. Оце всі девайси, які зараз в нас є. Тобто тут є і IoT, якісь міні-плати, там Raspberry, Miniboard і так далі. Відповідно, є HoloLens, є Surface Hub. Тобто на них всіх можна, в принципі, буде писати, використовуючи один той самий код. А в когось є вже HoloLens? Ні, ні в кого немає. От, ні, в мене теж навіть немає, уявляєте? Ні. Ось, тому поки в Україні зрозуміло, що його немає. От, але такий девайс є. Тому, в принципі, ви можете вже продумати якісь гарні сценарії, як його використовувати, тому що це нові можливості для вас продумувати якісь цікаві кейси. Навіщо потрібно оновлювати свій додаток? Тому що ми прогнозуємо, що буде скільки там, мільярд девайсів за рік. Ось. Ну, відповідно, це всіх девайсів, які будуть на Windows 10. Бачили, що там за перший тиждень горіли в компанії Microsoft ці дата-центри. Можливо, тому ми так сильно навіть не піарили Windows 10, тому що і так була дуже така велика напруга. От, і всі оці 1 мільярд девайсів зможуть ну, якось знаходити ваш додаток в маркеті. Чому це станеться? Ну, ми віримо, чому це станеться, тому що там free upgrade. Тобто, ну, от це має там зацікавити. Сподіваюся, що ви вже теж всі скористалися цим таким мега-щедрістю, яка була якби раніше не характерна. А що ще хорошого буде в нас в десятці? Не знаю, чи ви пробували, чи не пробували. Це буде такий Windows Hello, це такий ваш буде паспорт для аутентифікації, який буде вас розпізнавати по вашому зображенню. Ну, тобто, це не означає, що вам не потрібно там, що ви не можете міняти свою зовнішність, тобто, ну от, і постійно підтримувати себе в формі, але бажано. Ну, ладно. Що? Ну, це просто там, як ваша веб-камера вашого там. Що? Ну. Що? Ну, дивіться, ні, це є інтелівська камера, це називається там, типу, як це, Real Sense. Здається, да? Дійсно, вона типу робить ідентифікацію. Взагалі, типу, якби ми прогнозуємо, що типу ці алгоритми будуть налагоджені, з мого RealSense в Enterprise буде така дуже секюрна, класна аутентифікація. Взагалі, навіть в Києві був хакатон по цьому RealSense, де ви могли пробувати там, ну, використовувати там, да, від Intel. Тобто, ну, є ці всі сценарії є. Навіть дуже цікаво, що вони навіть відрізняють там близнюків і так далі. Ну, от, все-таки дуже прикольно, що є така можливість. Тобто, в Enterprise, да, дійсно, RealSense, Intel, типу. Ну, це да, на зараз. Тобто ми не говоримо там вже про. Не будемо зараз. А? Да. Ну, так і є. Да. Тобто, ну, були просто перевірені. Були перевірені такі там. Ну, самі бачили, да, тим, типу, вже реально, як це працює. Відповідно, там, чи ну, з Intel пробували інші, відповідно, камери. Ну, на близнюках це було важко, але взагалі.
самі, ну, якби алгоритми, вони йдуть відображувати. Ну, якби відображають, і відповідний можна потрапити з допомогою цього Windows паспорта в свій. Ну от, що ще? Якщо ви будете. Ну, там зараз змінилася трішки модель того, як буде пропонуватися аплікейшени, тобто вони відразу будуть, коли ви шукаєте, наприклад, в пошуку відображатися. Це ми там бачимо зараз варіант, коли йде Кортана. Тобто першим чином зараз будуть аплікейшени. Що ще зміниться, що ми зможемо також будемо на заставці бачити саме ваші аплікейшени. Тобто, якщо ви запаблішили аплікейшен, у вас є якийсь там промоушен, у вас класний solution, тобто він буде можливість, щоб користувачі відразу його завантажували з локскріна. В Action Center, ну, це трішки там також питання до того, ну, до самої розробки. Відповідно, у вас буде можливість також писати для вашого додатку такі можливості того, щоб відповідати відразу. Ну, тобто, якщо у вас якийсь додаток інтерактивний, ви зможете зробити так, щоб повідомлення, там, наприклад, з'являлися в Action, ну, Notification на цьому центрі, і відповідно ви могли відповідати. Так, що ще хорошого? Ну, зрозуміло, що це перші будуть додатки. Ну, будуть там поради для вас. Також це стосується там Continuum, де ви зможете там, наприклад, використовувати ваш телефон як такий портативний міні-комп'ютер, підключати до будь-якого екрану. І так як всюди будуть, в принципі, універсальні аплікейшени, він буде так працювати на вашому, ну, будь-якому екрані. Так? В сторі була зараз він об'єднаний, ви можете паблішити, ну, якби один ваш бінарний, да, там, ви просто паблішите один файл, відповідно він буде доступний для всіх платформ. І ще на історії зараз, можливо, ви вже бачили, не бачили, там є аналітика. Да? Тобто можна буде досліджувати, на якому рівні в тій чи іншій грі застряв ваш юзер і так далі. Що таке? У меня вот такой вопрос. Раньше у нас было несколько маркетплейсов, да. И каждому маркетплейсу я мог подключить на свой Live ID аккаунт до 5 устройств. Сейчас маркетплейсы объединяются. У меня, допустим, есть 3 телефона, 2 планшета и 2 ноутбука. Я уже выхожу за рамки этих 5 устройств. Есть ли какие-то вот прогнозы относительно того, что увеличить Ты количество будешь бить? устройств, которые я могу подключить к своей Live ID записи в маркетплейсе? Ну, дивіться, зараз поки ідея такий, скільки, ну, тут зовсім мало часу пройшло, скільки, ну, якби маркетплейс існує. І поки таких прогнозів не було, да, зараз збираємо той самий фідбек. От, кажуть, що 5 девайсів це. Це ні о чому. Ну, так, я розумію, там. Я тільки в командировку з трьома приїду. Ну, що можна тут сказати? Що взагалі, ну, так цікаво, просто я, ну, якби недавно прочитав, типу, чого там виник якраз там, ну, це типу про IoT якраз солюшени, там що там на кожному там девайсі треба видавати якийсь там свій унікальний номер, і зараз там за IPv6 прогнозується, що кожної людини має бути принаймні 5 помножених на 28, ну, типу, датчиків, які він може ідентифікувати. Ну, тобто, сподіваюся, що цього вистачить, ну, для IoT солюшені. Ми подумаємо на рахунок маркетплейсу. Щоб теж, в принципі, збільшити до такої кількості. Так. Ну, і остання платформа, зрозуміло, що розробляє для всіх цих своїх девайсів, використовуючи одні API. Зараз було зроблено так, раніше там, ясно, що півот був там тільки на одному виді там пристрої, зараз типу, буде на всіх, ви можете використовувати такі самі контроли. Був зроблений типу мега-новий календарик, який буде також, ну, якби доступний, ну, його там API буде всюди однаковий. Зараз гарно зроблений. Що ще хорошого, відповідно, і ваші там, як там, як ви користуєтеся вашим девайсом, чи це Touch, чи це там Ink, там, чи, ну, чи ви пишете, чи ви використовувати мишку, ці всі девайси, відповідно, там обробляються відразу. В Самлі також було додана можливість, наприклад, конце саме там писати. Ну, раніше там треба створювати було канвас, там так далі, обробляти там ці стейти. Зараз це все буде вбудовано. Ви можете цим вже користуватися. Це на рахунок того, як будуть виглядати там. Ну, трошки поговоримо потім після по адаптивних тригерах. Це все працює. Взагалі було такі, можливо, дуже було багато різних імпровментів саме в API, ясно, що вони всі були об'єднані. От,
Зараз також з'явилася така можливість вже повноцінно використовувати бікони. Раніше ми це робили, була по суті хакатони, ми робили раніше це через Android девайс, тобто нам потрібно було для того, щоб користуватися біконами Android девайс. Да? Зараз можна це робити вже напряму. Відповідно, також можете писати за додатки, які будуть спілкуватися з кортами, якщо ви знаєте там англійську мову, да? Ну, бо зараз іде в розробці інші. А взагалі, якщо ви хочете українську, то потрібно голосувати. Раніше було таке голосування, хто за яку мову більше проголосують, на такої кортана і розмовляє. Україна була не перша в списку. Так. Що стосується таких універсальних додатків, тобто, що ми можемо робити? Тобто, в нас відразу вже з'являється варіант того, що ми бачили, як працює на нас додаток і на Surface Hub. Це зразу все в Visual Studio і на IT-девайсі, і на різних видах, там, телефонах, таблетах. Відповідно, створюється вам один solution, відповідно, тестується. Також буде вам Visual Studio 2015 такий live debugging, тобто ви можете відразу вносити зміни, і відповідно вони будуть там відображатися. Ще, ну, це пов'язано з тим, що там є Росин, є таке що зване візуальне дерево представлення. Раніше воно було набагато гарніше. Я ще вражаю, що минулого разу я з вами говорила про Росин, і теж там були такі ієрархічні дерева. Вони гарно відображали всі токени, ну, або там відсутність токенів, всі блоки, класи і так далі. Зараз залишили такий варіант, тобто там було дуже гарно візуально представлений. Зараз ми можемо так слідкувати, але це візуальне дерево, ну, представлення нашого аплікейшн виглядає трішки вже по-іншому. Так. І що стосується перформансу, можливо, тут не знаю, що там про Application Insight не згадував, ні? Я не розказував. Добре. Ну там, в принципі, буде такі можливість також ідентифікувати там якісь, можливо, нюанси в тому, як добре працює ваш додаток. Тобто це відразу вже вбудовано, зараз відразу, коли запускаєте додаток. У вас такі там performance issue може бути там зображення, тобто наскільки де критичні моменти, ви можете також це все аналізувати відразу, в принципі, не виходячи з самої студії. І такі також дуже часто ми говоримо про бріджі зараз. Це пов'язано з тим, що Microsoft стала така open source, plus cross-platform і так далі. Навіть наш CEO казав, що Microsoft любить Linux. Так? Це давайте всі пам'ятаєте. Дійсно, так, це пов'язано з клаудом, правда, Антон? Звісно. Зараз існують такі різні бріджі, деякі ще тільки розробляються, деякі вже готові, можете їх пробувати. Які з них там основні це веб. Ну, всі знаєте, що в нас, на жаль, прийшов Internet Explorer. І казав, що ви не повернете. От, зараз якраз новий універсальний додаток, який називається Microsoft Azure HTML. Я слухаю. Там хтось піднімав руку. Почнемо підтримувати плагіни. А? Кажу, коли ви почнете підтримувати плагіни, бо без адеблока браузер то не браузер. Так, я знаю. Я навіть запитувала це питання, там особисто в команди, там про Project Steam. Ну, як вам сказати? За цим активно працюю. Так, тобто треба кудись прагнути. Треба кудись прагнути. Ми це розуміємо. Тобто і відразу будуть підтримуватися такі тільки найпопулярніші екстеншени. А потім це все буде розвиватися. Ну, зрозуміло, що був створений там новий енджайн, все, що там з приставкою MS. MS було викинуто, да, WebKit було додано, ну, там ще були додані деякі нові можливості, тобто йде підтримка стандартів, там ECMAScript 6. Взагалі дехто називає, було додано нових там, 4200 покращень, от дехто називає, що це були баги, да, зараз. Але ви тепер можете там користуватися, подивитися, як він гарно працює, в нього можна малювати, робити скріншоти і шарити з вашими друзями. На Facebook. Наприклад, а?
Не на Facebook. Ну, не на Facebook, але в OneNote можна. Можна пошти, можна пошти. Чи що? Але дуже зручно, до речі, робити скріншоти. От мені це подобається. Є так звані там Google і Apple Benchmarks. Ось, і що ви думаєте? Ми не будемо порівнювати з іншими. Ми не будемо порівнювати з іншими браузерами, але порівняно з Internet Explorer 11 Edge працює краще. Це там одна benchmark і відповідно. Ось були такі проведені там ціле тестування. Ну, зрозуміло, що про екстенсію мова не йшла, але... Ну, сім'ї людей, які проводили тестування, потім відпустили на собі? Так. Що це таке означає? Ви розумієте, що взагалі Edge — це універсальний додаток. Windows 10 — це така платформа, яка сказала, що вже це не буде Windows 11. Буде просто проходити апдейт. Буде завжди Windows 10. Так само буде Microsoft Edge, не буде так, як колись Internet Explorer, що був 6, 7, 8, і ви ще досі підтримуєте 6. Да? Тобто ніхто не переходив на 9 чи хоча б на 11, а всі просто вирішили, що потрібно підтримувати там, ну, там 6 чи 8. Спасибо за браузер, який потрібно підтримувати. Так. Але зараз Edge такої проблеми не буде, тому що він теж буде, оскільки універсальний додаток, він теж буде оновлюватися. Що стосується там аплікейшенів, ви теж можете там запаковувати аплікейшени, тобто це окремий брідж, називається Hosted Web Apps, відповідно, яким ви можете користуватися. Ну, я сподіваюся, ви спробуєте працювати з Edge'ом і подивитися, в когось є свій сайт. Ні, ну чесно, чесно, в мене питання таке. Тільки в Антона є свій сайт. Зайдіть на його сайт. Раз в нього є. І перевірте, чи він працює нормально в Edge. Якщо ні, надішліть йому, будь ласка, фідбек, що він працює в Edge. Це погано. Так. Але я бачила другу людину, яка теж написала сайт, тому. Дуже добре. Взагалі, в Edge це робити дуже просто. Я думала, що Антон мав про це розказати, вже першими своєму виступі, так? Ні, я ж про мобільний телефон розказував. Про те, як ми всі будемо щасливі, коли почнемо з того. Наступного разу треба ще про веб-сайти. Я бачу, що це якось опущено. Ти такий нюанс, тобто ще що? По попередньому слайду. Hosted Web Apps, як так воно називається? Ще що? Hosted Web Apps. Так, що воно собою являється? Тобто це ви створюєте аплікейшн, які ви можете там, як є native аплікейшн, є гібрид аплікейшн, а є такі просто веб-вью. Я так понимаю, что Microsoft впечатлился идеей PhoneGap и сделал примерно что-то подобное. Ну, да, то есть это как бы не native, это не там идея, это просто мы наш сайт помещаем там и можем надаем какой-то там офлайн режим, да? Ага. Наступний бридж це .NET і Windows 32. Ми розуміємо, що є такі ще додатки, які, наприклад, якісь ігри класні, які потрібно, щоб були з нашої платформи. Також є окремий проєкт, який називається там Centennial. Відповідно, він дозволить вам просто запакувати ваш додаток і помістити в Store. Також є такі бріджі для Android і для iOS. Це Project там Astoria. Взагалі дуже було цікаво, тому що якщо ви скачаєте просто APPX в Android APK файлик і запустити його вже на Windows телефоні, він буде працювати. Ну, наприклад, я дуже хотіла, у мене був Jawbone, і я дуже хотіла спробувати, ну, все-таки, ну, цей аплікейшн, да, на своєму телефоні. Що треба зробити? Треба міняти просто Google сервіси на Microsoft сервіси, які є включені, а все інше, в принципі, можна залишити. Да? Тобто буде дуже легко портувати. Як так. Це відбувається? На моєму маркеті подивитися, чи можна просто користувачеві конвертувати? Що? У мене є там Windows 10 телефон. Угу. Я хочу там Android. Ні, так просто працювати, як я зробила, не буде, просто спробувала. Ні, тобто не так, що ви будете, що ви просто АПК запускаєте. Він має запускатися, але вам треба відповідно його відкрити. Ну, ми трошки
про це поговоримо, як потрібно. Тобто ви мені, вам треба все одно поміняти Google сервіс, я якби в принципі що нічого не робила, просто є можливості, які дозволяють ваші Android-додатки таким чином відкривати. Але вам треба міняти сервіси. Там зрозуміло, що там трошки ну, зовсім не дуже там. Там зовсім другий API. Ну там не зовсім. Ну, там зовсім інше таке відображення. Ну я просто дивилася. Там API совсем другой. Например, в Android я могу перехватить приложение, которое занимается звонками. В Windows Phone я как бы не хотел такое сделать. С тим пов'язана нова якраз можливість, яка зараз є. Це раніше ми дійсно не могли, тобто у нас ми могли типу відкрити аплікейшн, але ніяких даних, у нас тут тобто, така функція, яка повертає void і все, на цьому все щастя закінчувалося. От, ну, це типу інший додаток. Зараз є ця можливість взаємодіяти, тобто отримувати якісь дані з іншого додатку. Тут не стільки приложення, скільки то, що все-таки набор API відрізняється. І по суті, Windows 10, Windows Phone 8, поэтому був хорошо восприйнят корпоративним сегментом, тому що там менше можливостей, менше способів там какой-то шахер-матер сделать. Его проще закрыть, чем Android. Но если сейчас вот API будет расширяться, то будет уже тяжело объяснять людям, зачем именно Windows Phone. Дивися, ну добре, це про окремі там редакції вже Windows 10 для телефону, тобто є редакція Windows 10 Enterprise, яка відрізняється від там загальної mobile, да, відповідно, ну тут ці нюанси враховані, але ну про те, що ми говорили, тобто зараз зараз уже в якраз в нових Windows 10 Mobile зараз вже є можливість тобто робити таку cross application interaction, да? Такі, тобто брати якісь дані. А, і ще є, звичайно, боже, я забула, є ще бридж для iOS. От, ви теж можете спробувати, якщо у вас є додаток для iOS, можна теж його спакувати, в принципі, розмістити в ну, теж є нюанси. Але я запущу вас приложення на Windows Phone, звичайно, не открою салатада. Ми зараз всіх любимо. От, в тому числі і тих, хто розробляє смайликами. Ну, маєте на увазі нам так всі. Тепер Windows for IoT. Зрозуміло, що зараз на не знаю, пробували. Ми, наприклад, зараз сидимо і думаємо про те, щоб організувати якийсь, да? Якийсь хакатон IoT. Хто за? Я. Антон, ти будеш в Києві? А що мені? Ну, от тому, в принципі, зараз можна вже подивитися цю версію, таку там, скорочену Windows 10, яка є на, яка є вже, да, для радіо. Не співають, але майже. Для IoT. Зараз трішки перейдемо. Трішки перейдемо до нашого до наших можливостей, які ну, ось так, ну, раніше були дуже різні схеми того ну, такої архітектури, да, там Windows 10, там Windows Kernel, там Universal Windows Platform, тепер ми бачимо ось так. І тут вже включено навіть ці бріджі, да? Bridging Technologies, тобто вона вже теж якби побудовані на нову платформу. Тобто всі ці можливості, так. Ділаєш квадратики, так тобі дискас? Так, тобто продовження діди, тобто це не єдине. Тобто це не тільки ті API, які там з'явилися, покращилися і так далі. Тобто ми вже говорили, що є там спеціальна можливість там розробляти вже для Cortana, там Inking, тобто за аутентикейшн теж змінені були. Наприклад, дуже класно, мені подобається він увійти на телефоні, тому що коли мені входить смс, я вже можу відразу відповідати на неї, навіть не вводячи пароль. Даже не прочитав уже. Ідея зовсім інша такі. Можливість відповідно надсилання, ну, взаємодії користувача. Ну, як ми бачили на десктопі, так само це відбувається вже і на телефоні.
І так виглядає, якщо ми пишемо там dependencies, ми кажемо, що в нас буде там target right family, відповідно, ну ще зараз можна там задавати окремо там Windows Phone, окремо писати там, там ну просто Windows, але у нас взагалі буде Windows Universal. Так. Ми ж говорили, що це буде один динамік, який ми зможемо, в принципі, спакувати в наш стор. Ось так виглядає одна Windows. І як відповідно його громада також це там відрізняється. Саме ми зараз говоримо саме в вигляді XAML, тобто тут дуже є багато різних форм-факторів девайсів. І нам потрібно якось адаптувати, саме адаптувати UI. Є так званий adaptive design, наприклад, в Skype, да? Тобто це там адаптивний дизайн, залежно від того, там, який вас, як розташований ваш девайс. Ви можете відповідно вносити зміни, також можете відразу це tailored design, тобто ви ну, самі продумуєте логіку. І зараз трішки поговоримо про, ну і continuum також, ми поговоримо про те, як це там реалізовувати, тобто про такий adaptive код. Зараз. Тут дуже важливо нарешті знайти. Що стосується того, ми все-таки розуміємо, да, що там наш десктоп не може там, не знаю, видавати якусь вібрацію або там дзвонити. Раніше потрібно було це все там прописувати. Взагалі там раніше було там, там if там Silverlight, там, да, if там. Ну, наприклад, да, тобто був такий дуже гарний три рази. Ми писали код, який повторювався декілька разів для того, щоб просто от, ну, бо там дещо відрізнялося. Зараз було введено таку, можливість, як перевіряти, на чи цей тайп існує. Тобто if type present, тобто ми вказуємо якесь там IP, там чи там якась вібрація, чи телефон, ми можемо просто перевірити, і нам буде щастя, тобто відповідно, якщо ми запускаємо один той самий код. Ви розумієте, да, що в Visual Studio раніше було дуже незручно, бо там Visual, якщо ми створили application, там був окремо там Windows 8, там share файл, потім ну, Windows Phone. А тепер зараз один код, відповідно, ви пишете, перевіряєте, чи цей тайп існує, код запускається один в одному файлі, ну, в одному файлі більш щастя. Тому вам не треба ну, прописувати або іфи, або якісь інші варіанти, можна просто використовувати таким чином. Вопрос. Можно. Можно чуть-чуть отмотать вот назад. Я как раз смотрю на этот код. Можно? Нет. Там я увидел, что мы вызываем namespace Windows Phone внутри if. Если у меня не поддерживаются соответствующие библиотеки, у меня хотя бы скомпилится приложение. То есть ладно, оно там не будет работать какие-то вещи, но хоть скомпилится. Має компілювати. Ну, то, Антон, це залежить від твоїх вмінь навичок. Ні, ну все, ну просто. Ні, я не хотіла просто. Не втрималася. Тут є нюанси по Android, по iOS, по Fortnite. А скільки вони прев'ю? Так, просто якщо ти показуєш якісь можливості, які є в прев'ю, да, то починається дуже багато різної там. Це не так, це не так. Є така класна там строка, фідбек називається, дуже зараз вона дуже поширена. А дійсно зараз це дуже багато є різних матеріалів, тобто той самий там розділ є на GitHub, де ви можете самі туди навіть контриб'ютити. Так, Visual Studio, ну це вже йде мова про використовуємо, і це один там Windows Phone Send. Так. Буде такий адаптивний. Це як ми там раніше використовували, ми зараз сказали, Denpa, це такий вигляд квадратик. Приблизно такі аплікейшення зробила і на своєму ноутбуці.
на екрані там квадратик, ну, 4 квадратики були. А, в плані там, як логотип. Ну і ще мені Антон просив підключити його до мобайл сервісів. Ось я підключила до мобайл сервісів. Я не знаю, що зберігати чи активати якісь просніфікейшени, але квадратика сохрані. Добре. От, але в принципі, це так ми використовували, це грід. Ну, як ми можемо, наприклад, робити відповідно, ну, як ми можемо розташовувати наші якісь об'єкти на нашому, ну, на нашому екрані. Що там трапилося? Треба продумувати, можливо, якісь там піксель сайзу і так далі. Тобто раніше були там різні варіанти, а зараз з'явився. Продумували нам треба було розташування, залежно від. Навіть є були такі саме гайдлайни. Зараз ще саме цікаво, тому що всі хочуть знайти якісь гайдлайни по тому, як робити дизайн Windows 10. А взагалі раніше була така дуже така чітка прив'язка, що потрібно, щоб був окремо там файл, окремо має бути там, не знаю, там навігейшн, тобто вона горизонтальна, вертикальна. Зараз це трішки помінялося. Ми представляємо зараз, яку називається Relative Panel. Ви можете вибрати об'єкт, відносно якого ви будете робити орієнтацію. Тобто це прописується в Xamarin. Ми так виглядає, тобто ми можемо сказати там above, right of, below, left of, відповідно, якраз це залежить від того, якщо ви, наприклад, пишете для десктопа, коли у вас менше компактного додатку, ви можете, тобто у вас дуже легко змінюється сама там структура вашого додатку. Тобто ця relative panel якраз вимагає робити таку орієнтацію. Це нічого подобне сесії. Так, це, ну, я теж бачила і не тільки в цій сесії. От, але тепер це є Windows. Так. Нам не дійсно там, хто веб-розробник буде там дуже легко і просто, але потім це використовувати. Так. Я вже розказувала про свій додаток. Так, тепер ще, що стосується. Ви всі працювали цим чарм-баром, чи як це? Чарм-бар, ну, правильно? Так, якщо ви працювали справа вирізає. Так, то справа вирізає. Але не всі знали, що він там знаходиться. Тобто це була реальна проблема. Ну дійсно, тобто люди раніше шукали кнопку пуск, потім шукали чарм-бар. Ну зараз це все пофіксали. І кнопку пуск, і чарм-бар. Тобто його зараз немає, він є. Чарм-бар, як чарнує сама заходить. Тобто він є, його, якби, він є, але зараз, він трохи помінявся, називається Street View, і тепер зовсім, зовсім має інший вигляд. Ми всі знаємо, це там гамбургер-меню, знаєте, такий полосочками, називається гамбургер-меню, і тепер, є дуже різні можливості того, як саме це меню, тобто як воно відображається. Якщо у вас великий екран, ви можете дозволити, щоб воно відображалося, ну ніби як вкладочки були окремі, і відповідно для кожної вкладки був description з боку, так як це раніше було по там по цих патернах, які були задані Windows 10, ну Windows 8, 1 ще. Або ви можете також вибирати, якщо ваш фактор відповідно зменшується, ви можете його ховати, прибирати, або таким чином, ну, відображати просто якісь такі маленькі іконки, да, того, що там знаходиться. Тобто ви можете просто відбрати гамбургер, на нього наводити, він розпадається. Можете просто заховати, відображати іконки і так далі. Тобто тут якраз іде продемонстровано те, як відображається тут дисплей мод, там може бути інлайн, це відповідно там залишається, може бути там оверлей, відповідно просто накладається. І, ну, це такі там інші нюанси, тобто наскільки він складається, наскільки він перекриває. Тобто зараз є така можливість якраз використовувати цей Split View. Це зараз якраз належить до одних таких гайдлайнів. Тобто чара, можливо, не всі там розуміли зараз, наприклад, ту саму камеру, якщо ви використовуєте в вашому додатку там, чи якийсь шарінг, потрібно це Split View. І це дуже, ну, виглядає так теж, як для веб-девелоперів, думаю, дуже знайомо. Це останній слайд. Це був останній слайд. Чудово. І ще я хотіла сказати про те, що були так звані там ще adaptive triggers.
це такі тригери, які теж визначають те, наскільки було зміщено. Тобто ми визначаємо, наприклад, якщо в нас ми задаємо мінімальну ширину, ми за мінімальну висоту. Відповідно, якщо це мінімальна висота, мінімальна ширина міняється, тобто ми переходить цю межу, наприклад, ми визначили там 700, так? Якщо в нас стає там 699, відповідно, в нас іде SUV і міняється оцей split view, і може мінятися відповідно наш там якийсь формат відображення. Тобто, також це відповідає ці adaptive triggers. Тобто такі основні там зміни в XAML, такі там три основні там новинки, не враховуючи всі інші, про які ми згадували, це adaptive triggers, relative layout і split view, relative layout, adaptive triggers. Тобто якраз які ви можете використовувати для того, щоб робити такий адаптивний дизайн і відповідно відображати там вашу application для всіх цих девайсів, крім IoT. Я думаю, що там можна включити екран, але трішки буде по-іншому глядати. Ось, тому хочу так наголосити, що зараз дуже багато чого змінюється. Якщо у вас є додатки на Windows 8 чи на Windows 8.1, ви можете спробувати перенести їх вже такими останніми гайдлайнами. Тобто зараз немає такого дуже чіткого, поки визначеного патерну, як він має саме відображатися. Ви можете, наприклад, зараз в сторі знайти інші, просто всі зараз оновлюється, якраз використати там ці основні три можливості, подивитися, як стілиться, відповідно, для будь-якого форм-фактора створити свій вигляд вашого додатку. І спробувати подивитися, як це працює. Все, дякую за увагу. Раз в мене закінчилися вже слайди, пройдеться і ти. Може, програма зараз? Що? Applications? Показати з квадратиками? Ну, я теж вже, в принципі, прогнозуються ще такі подарунки, трішки. Чарівний рюкзак, називається Small Bag Big Data, от, від Microsoft Azure. І, в принципі, в ньому, можливо, ще щось є. Тому зараз з Олею... Але для цього треба щось зробити. Ну, зрозуміло, що просто так не буває, нічого в житті. Вам треба сказати, чи сподобалися вам наші доповідачі, чи задоволені ми з заходу, підписатися ззаді, поставити свій підпис. І тоді ми розіграємо, я думаю, ці призи після закінчення якраз цього заходу, тобто після завершення останньої презентації. Дякую. Є різниця між версіями, тобто Enterprise, Chrome, Professional. І в зв'язку з тим, що вони вже закрили фактично, десятки не буде, а буде 0,2, 10, 650 зборка, 10,850 зборка. Це все як буде напромажуватися після додатки, яка буде також достувати людей. Це просто також один раз зробили. І фіксити до победи. Повторюю там питання, тобто який буде процес там оновлення і яка є там різниця між там Home Enterprise. Різниця така, що, наприклад, він навіть для користувачів звичайних кастомерів вже вийшов, ви вже його бачили, ви вже ним користуєтеся. Enterprise ще роблять, ще дороблюють, і в ньому буде підтримуватися Internet Explorer досі. Для Enterprise це трошки інший варіант, тобто буде ще там Mobile Enterprise і так далі. Як буде робитися аплікейшн, відповідно аплікейшни будуть також оновлюватися. Всі універсальні аплікейшни. Ми вже говорили про це. Я казала, що Otis буде теж оновлюватися, оскільки це Universal Application. Edge буде оновлюватися, оскільки це Universal Application. Ми так прогнозуємо, що ваші аплікейшни теж мають оновлюватися. Питання в тому було, ви зробили дето на Microsoft, воно перевіряє, сертифікат видає, і ви знову повернутися до вас. Правильно? То кожен раз буде донат, сертифікат, то все невідомо. Я думаю, я порадила вам спробувати, запавлюш свій додаток. Він Windows Stores. Дійсно, це такий хороший стимул для того, щоб оновитися. Це все, оформити. Windows 10 Server? Зараз ми чекаємо 2016, тобто як це буде далі, побачимо. Тобто ми зараз очікуємо ще 2016. Windows 2016? Тобто не Windows 2016, це буде, якщо стосується.
А в Enterprise так само всегда не будуть збиратися? Чи що? В Enterprise версії будуть. Дуже хороше питання на рахунок того, як збираються дані. Я відповідаю на нього один раз, два рази на день. А ви всі знаєте, що є галочка, я сподіваюся, зараз відкрию для вас велику таємницю, яку ви можете натиснути. І, в принципі, дані не будуть збиратися, да? Тобто спробуйте найти галочку, але... Але є дуже багато різних сервісів, які також збирають дані, і чомусь люди цьому радіють. Да? Не будемо говорити. Які сервіси, тобто навіть люди радіють, що до них там реклама правильна випадає і так далі. Ми будемо збирати, ви подаєте галочку, підписуєтесь, але ми не будемо передавати дані для подальшого розробку. А дані у них без вас збирати. Можете стати галочку, не стати галочку. Там так стоїть. Розкажіть мені, що у вас в житті трапилося такого, що не можна розказати. Тобто, ну, як ми це дані окремо розкидаємо там з Enterprise, тобто Enterprise сегмент, це дуже, ну, якби, дуже такий ну, серйозний, тобто це питання дуже серйозно стоїть саме в Enterprise. Ну, Home, якраз, тобто, у нас є та можливість включити таку підкоманді, да? Там це якби, ну так, як каже там, там Microsoft. Як, ну, як відбувається? Ну, тобто, ну, дивіться, ви можете там, є, тобто, є такий нюанс, тобто навіть Windows Insider зрозуміло, що там слідкували за вашими там рухами, тобто перевіряли, як, як ну, працює, тобто, якраз це пов'язано було з там, ну, тим, що ви інсайдери і так далі. Для чого? Коли медіа було в Microsoft Word, не зразу сказали, хлопці, ми з вами будемо спілкувати, тільки там є підпис, ми не будемо працювати. І все. А ставте галочку не ставте. Ну, бачите, дійсно, ви можете, ну, як це передавати? Тобто слідкувати і не передавати? Так, не збираєте. Там є навіть Word, агремент, да, тільки всі так ставлять галочку, так, а далі тобі. Там є. Ну, це має вам якось полегшити, що вам з вами не слідкуються. Тобто це така якраз можливість, якщо виключити якраз застосування даних. Ну, це велике питання, тобто це все-таки privacy, просто постійно його там задають, да, тобто в різних там сегментах по-різному. Ну, є так звісно, є варіант, да, виключити. Це, ну, тобто, це така сама інформація доступна там мені, як і вам.